Параграф 2. Колонізація нового світу, наслідки та значення великих географічних відкриттів. Конкістадори в новому світі у 1495 році. Король і королева Іспанії видали указ, яким дозволяли всім охочим споряджати експедиції до нових земель на заході для пошуків золота і інших цінних ресурсів. Дві третини, знайденого, вони мали віддати до королівської скарбниці. Завдяки цьому іспанська влада вирішувала одразу дві важливі проблеми: позбавлялася небезпечної сили, якою були численні войовничі дальго дворяни, що не знаходили заняття на батьківщині після завершення реконкісти, і забезпечувала собі нове джерело прибутків. Так розпочалася Конкіста від іспанської завоювання нового світу, яка за змістом була іспанською колонізацією Америки, і учасників конкістадорів за різними оцінками налічувалося 5-10 тисяч осіб. Маючи перевагу в озброєнні, конкістадори досить швидко розгромили індіанців та підкорили їхні держави. На початок XVII століття до Америки переїхало близько 200 тисяч осіб, серед яких конкістадори становили незначну частину. Конкіста тривала в різних регіонах по різному. Більшість підкорених іспанцями земель звільнилася від їхньої влади та здобула незалежність на початку XIX століття. У 1508 році конкістадор Хуан Понсе де Леон заснував перше європейське поселення в новому світі на острові Пуерто-Ріко, а через п'ять років захопив півострів, який назвав Флорида Квітуча Земля. У 1517 1518 роках іспанські конкістадори розпочали завоювання держави Майя, найдавнішої із цивілізацій до Колумбової Америки. Далі вони взялися за підкорення ацтеків. У 1519 році до держави ацтеків вирушив загін іспанців на чолі зернаном Кортесом. Висадившись на берег, він наказав спалити кораблі. Цим вчинком Кортес продемонстрував, що відступати і повертатися додому не збирається. Діючи рішуче і жорстоко, він підкорив ацтеків. Кортес став намісником нової Іспанії. Так іспанці називали Мексику. Підпорядкувавши її територію протягом декількох років, іспанці стали володарями чи не найбагатших у світі золотих і срібних копалень. Кортес завоював державу ацтеків із відносно невеликими втратами. Правитель ацтеків Монтесума зустрів іспанців як друзів і запросив їх до столиці своєї держави міста Тен-Ноч-Тітлан, розташованого посеред озера. Однак, коли Монтесума та його наближені увійшли до будинку, де оселився Кортес, іспанці раптово зачинили двері і схопили правителя ацтеків, а згодом убили. У палаці Монтесуми, іспанці знайшли скарбницю ацтеків і пограбували її. Між ацтеками та іспанцями виникла збройна сутичка. Кортес наказав відступати. Коли охоплені панікою іспанці скупчилися на містку через дамбу, він обвалився. У провалля падали коні, поранені іспанські воїни. Проте Кортесу вдалося вирватися з пастки, захопивши частину скарбів. За рік Кортес повернувся та зруйнував Теночтітлан. На його місці іспанські конкістадори заснували нову столицю Мехіко. Одночасно із завоювання Мексики іспанські конкістадори рушили до Південної Америки. Їх приваблювали розповіді про багаті на золото та срібло землі країни Перу або Перу. Ці землі в той час входили до імперії інків. Протягом 1524 1530 років конкістадор Франциско Пісаро підкорив державу інків. Завойовані землі були поділені на віцекоролівство Перу та Нова Іспанія Мексика. Управляли ними призначені з Мадрида віцекоролі. Франціско Пісаро за допомогою хитрощів захопив у полон Верховного Інку Атауальпу. Знищивши при цьому три тисячі інків, коли Атауальпа зрозумів, що іспанців найбільше цікавить золото, то запропонував за свою свободу великий викуп засипати золотом величезну кімнату на висоту піднятої руки, а дещо меншу кімнату двічі наповнити сріблом. Пісаро погодився на це, два місяці інки збирали коштовності, щоб звільнити свого правителя. Проте, Атауальпу все одно було страчено. Після смерті Верховного Інки загони іспанських завойовників розсіялися по країні, грабуючи храми і палаци. Усі захоплені золоті речі вони розплавляли, знищуючи унікальні твори мистецтва інків. Перші колонії європейців у новому світі, доля індіанців, на землі нового світу переїздили представники різних верст суспільства. Їх об'єднувало прагнення розбагатіти будь-який спосіб. До місцевих жителів індіанців вони ставилися лише як до знаряддя, яке їм допоможе в цьому. Утиски з боку європейських переселенців, а також завезені ними хвороби, чума віз, патив привели до катастрофічного зменшення кількості місцевого населення. Так, із приблизно 40 мільйонів жителів до Колумбової Америки на середину XVII століття було втрачено від 50 до 90 відсотків. Європейські переселенці відбирали в індіанців землі та примушували працювати на копальнях, видобуваючи золото та срібло. Католицькі священники часто силою навертали місцеве населення на християнство. Індіанці масово вмирали від тяжкої праці, голоду, хвороб або вбивали себе і своїх близьких, щоб не бути рабами. Для того щоб замінити померлих на важких роботах, до Америки почали завозити темношкірих рабів з Африки. За одного такого раба на невільницьких ринках Бразилії в XVI столітті платили в 15 разів більше ніж за раба індіанця. Торгівля живим товаром приносила величезні прибутки. Вона тривала в Америці до першої половини XIX століття. Наслідки і значення великих географічних відкриттів. Великі географічні відкриття справили значний вплив на господарське життя всієї Європи. Якщо раніше головні торговельні шляхи пролягали через Середземне і Балтійське моря, то тепер вони перемістилися в океани. Виникла світова торгівля, що налагоджувала зв'язки між окремими материками. Почалося формування світового ринку як складової частини економіки нового суспільства. Італія перестала бути найбільш розвиненою торговельною територією в Європі, поступившись місцем спочатку Португалії та Іспанії, а згодом Нідерландам та Англії. Новими центрами ділової активності стали міста Кадіс і Севілья в Іспанії, Антверпен та Амстердам, у Нідерландах, Лондон в Англії. Безпосереднім наслідком великих географічних відкриттів стала поява колоніальних імперій. Першими їх створили Португалія та Іспанія, а згодом Нідерланди, Англія, Франція. Володіння колоніями приносила країнам, метрополіям величезні прибутки. У той самий час колонії стали причиною колоніальних війн. Першою з них вважається спроба Франції в 60-х роках 16-го століття відібрати в Іспанії півострів Флорида в Північній Америці. Одним із найважливіших наслідків великих географічних відкриттів стала революція цін у 40-х роках 16-го століття ціни на більшість товарів почали стрімко зростати, що обурювало жителів Європи. Хліб у XVI столітті подорожчав у 5-7 разів. Європейці звинувачили в цьому скупників товарів, але справжня причина стрибка цін полягала у величезній кількості золота та срібла, завезених до Європи, з Америки і Індії. Саме це призвело до значного здешевлення золотих і срібних грошей та зростання цін на товари. Епоха великих географічних відкриттів охопила порівняно невеликий відрізок часу, але за цей період відбулися важливі зміни в уявленнях людей про навколишній світ. На карті з'явилися нові континенти, острови, торговельні шляхи. Люди остаточно переконалися в тому, що земля є кулею. Великі географічні відкриття стали поштовхом до нових досліджень, а також для розвитку природничих наук, географії, біології, астрономії, фізики, хімії. Завдяки географічним відкриттям змінилося світобачення європейців. Уперше вони відчули, наскільки величезним і різноманітним є світ. Відома європейцям на початку 17 століття територія Землі збільшилася в шість разів порівняно. XII століттям Працюємо з хронологією 1495 рік початок Конкісти, завоювання Нового світу. 60-ті роки 16 століття початок колоніальних війн. Після великих географічних відкриттів європейці навчилися вирощувати нові культури кукурудзу, квасолю, картоплю, томати. Поширилося вживання шоколаду, цукру, земляних горіхів, тропічних фруктів м'яса індички. Із появою картоплі європейці нарешті позбулися загрози голоду. Кукурудза стала поживною їжею для людей і кормом для худоби. Виробництво цукру в Бразилії та його продаж до Європи сприяли появі нових галузей харчової промисловості. Солодощі стали доступними не лише заможним, а й простим людям. У раціоні європейців з'явилися різноманітні рибні страви. Поширилося вживання какао, кави, чаю. З Америки європейці запозичили також звичку палити тютюн і грати з пружним каучуковим м'ячем. Так зароджувалися сучасні баскетбол і волейбол. Європейці нового часу захоплені процесом розширення меж відомого світу, дізнавалися і про тогочасні українські землі. Про це їм розповідали передусім твори італійських мандрівників і дипломатів, які описували нові шляхи на схід. Найбільш відомими були подорож до Персії, Амброджо Контаріні та Подорож до Тани Іосафата Барбаро. Величезне значення у знайомстві тогочасної Європи зі Східнослав'янським світом мала латиномовна праця польського історика і географа Матвія Миховського. Трактат про дві сарматії, видана в 1517 році.